Евок. Евакуація. Самий качественний евок, який в мене був коли-небудь в житті. Ми так і працюємо. Євак. Євак лошадка. Завжди боремось. Так Дмитро Хома з позивним «Фантом» евакуйовує пораненого побратима. Він – санітар медичного пункту 2-го стрілецького батальйону 67-ї окремої механізованої бригади. До війни «Фантом» готувався з 2014 року, але не міг потрапити на фронт через юний вік. І як тільки виповнилося 18, поїхав на схід. Це було в 2016-му. Дочекавшись зимових канікул, замість того, щоб писати дипломну роботу, я поїхав на війну. На бойові я так і не потрапив тоді, але здобув, скажімо, такі певні навички, досвід, це вже практичні навички зі стрільби, полігони. І в 17-му в листопаді попав на свої перші бойові біля населеного пункту Павлопіль, щоб біля Маріуполя. На той момент вже було 19. У цивільному житті, розповідає чоловік, з медициною нічого не пов'язувало. Працював у різних сферах – від вирощування декоративних рослин до виготовлення піци. Розпочинав свій бойовий шлях «Фантом» стрільцем, а медиком став випадково. На Харківщині взяв на один день поносити рюкзак медика, бо було розуміння, що там знаходиться і як з тим працювати, на відміну від інших. І так сталося, що по сьогоднішній день я медик. Раніше я тікав від цього. Тому що коли ти відповідаєш тільки за себе, це тільки за себе. А коли ти вже медик, в тебе лягає відповідальність за життя і здоров'я інших. Потім, коли ми виїхали на відновлення в Полтавщини, мені довелося це все, що я знав по медицині, типу навчити це в суроту. Потім було Бахмут, підпрацьовував на стоп-пункті. Від теорії перейшов до глибокої практики. Вчора раніше боявся голок. Зараз Дмитро евакуює з поля бою поранених побратимів, розповідає, з досвідом виробив власні алгоритми роботи. Вчать, що найперше бачиш поранений, накладаєш турнікет. Так, це все правильно, але великий нюанс, треба потім перевіряти, чи він там дійсно потрібний. Бо можуть бути маленькі поранення, і без медика хлопці просто наклали турнікет, і там через кілька годин його можуть витягнути тільки з посадки до медика. Поранення не критичні, там просто мінімальні поранення, кров є, а хлопці вже з кілька годин на турнікеті, вони потім залишаються без ніг. Правчу, кажу, так, наклали турнікет, потім безпечному укритті десь зрізали одяг, подивився, чи він взагалі так потрібен. Тобто є які вже свої набутки, професійна, скажімо так, практика, досвід. Евакуація може тривати від півгодини до декількох днів, каже «Фантом». Все залежить від стану бійців та інтенсивності обстрілів. За його словами, машини медиків часто обстрілюють, бо це єдиний транспорт, який заїжджає на позиції, якщо є важкий поранений. Найскладнішими пораненнями, це для мене завжди є, як і більшість медиків, це поранення голови. Тобто це коли медики безсилі. Прилітає в голову, людина падає в кому і все. На Серебрянці було, ми людину вивезли, але через кілька днів вона в госпіталі загинула. Найважчим був момент, коли дізнався про загибель свого командира. Ця фраза «Норд-200» і все, воно тако прокручується, ти їдеш, і воно прокручується в голові. Ми не вірили до наступного ранку, поки ми не поїхали вивозити тіла його і химери. Це одне з найгірших, що мені доводилось бачити на війні. Тобто одне з найгірших – це коли ти свого командира вивозиш на щиті, потім ще доводиться класти в мішок. Закривати. Я не часто вже плачу. Це раніше, я на кожний поклик, а вже майже ні. Вдома на Дмитра чекає дружина та син. Про те, що стане батьком, каже, дізнався перед виїздом до Бахмута. Я дізнався, що наша рота в Бахмуті, і зайшла в Бахмут, і я їду також в Бахмут. І через 5 хвилин дружина повідомила, що я буду батьком. Я дружині казав, що я радий, дуже радий, але по мені не видно просто. Просто таких два, скажімо, дуже важливих моменти одночасно. Розуміння того, що ти можеш вже не повернутися, тільки дізнавшись, що буде дитина. Такі змішані почуття були дуже тривоги і радості. Як росте син, Фантом бачить лише на екрані телефону. Привіт! Що ти? Тато дзвонить, та? Святослав! Святослав!
сину мені рік буде цього року. Бачив його 3 рази за життя. Це коли він народився, на хрестини, які я до кінця не відбув, були на відновленні, але поступив на касу. Я похрестив, кілька годин побув в ресторані з рідними, зібрав речі і поїхав, хоча відпустка ще була не закінчена. І потім в крайній раз в відпустці, як був. Разом із фантомом служить і його собака – дворічний доберман. Улюбленець, каже Дмитро, допомагає відновлюватися після бойових. Це наш бойовий пес Амадеус. Дуже добряга. Він коли біжить по вулиці, посміхається. Всі думають, що він дуже агресивний, він дуже добрий, він любить обніматися. Щоб його гладили, він любить увагу, турботу. Він як ще одна мала дитина. І плюс він важливу роль в нашому підрозділі виконує, він охороняє. Тобто, сюди ніхто не зайде без його відому. Медики не тільки рятують живих, а й повертають полеглих додому, де їх чекають рідні. Друг Шум. Полеглий побратим Шаркій. Ось така щоденна робота. А он ціна нашої свободи. І ціна перемоги, якої всі так хочуть. Діставати своїх побратимів, класти їх в мішки, це стає вже така буденність. Типу, я починаєш боятися сам себе, бо ти стаєш черствим. Я боюсь, що в мене дружина вдома, типу, маленька дитина, що я можу там не проявляти, не бути таким емоційним, добрим, як має бути там люблячий батько і чоловік. І ти стаєш таким, скажімо, холоднішим, твердішим і все, обростаєш таким, скажімо, панцирем. Богдана Савицька, Суспільне новини.